Уся історія еволюції людства і, якщо так можна сказати, усі наші технічні і наукові досягнення – це серія невеличких мутацій, які впливали насамперед на роботу нашого мозку. Усе почалося із такої мутації в такому гені. Перша ця мутація зробила мозок отого гомініда. Насамперед мова йде про предка нашого спільного шимпанзе і сучасної людини більшого. Так ось голова стала трошечки більша, мозок став трошечки більший, але до 7 мільйона років до нашої ери це ніяк не проявлялося. Однак близько 7 мільйона років до нашої ери у якогось першого австралопітека ця ділянка була активізована. Ми повинні розуміти, що коли проявляється така мутація, на перших етапах це одна людина, одна особина. Потім уже, якщо не існує ніяких бар'єрів, які визначаються генетичним законом Харді-Вайберга, який говорить про те, що будь-який ген, що з'явився в популяції, буде рівномірно поширений, якщо не існує ніяких статевих перешкод. Так ось, оця одна людина не просто зникла, особлива, дивна людина. Ця людина дала потомство. Незважаючи на велику голову і дивну поведінку, якась жінка не відмовила і погодилася мати від нього дитину. Більш за все, ця людина вела себе не так, як її оточуючі. Але вона була більш вмілою. Вона вміла робити кращі знаряддя праці. Вона могла краще спілкуватися, вона була краще соціалізована, мала певні переваги. І це одна із найцікавіших сторінок антропології. Як же себе почували оці дивні люди в ті часи, коли самці і самки того часу вели себе специфічно і статевий добір був дуже жорстким. Але, як показує наша сучасна історія, якщо ми подивимося на себе, ці люди все-таки мали якісь переваги в очах тодішніх самців і самок. Тому що оці неправильні гени залишаються у нас до сьогодні. Тому, коли ви вибираєте собі партнера, не дивіться на тільки його зовнішність чи її зовнішність. Загляньте, що всередині. Можливо, ваші далекі-далекі нащадки створять ще новішу людину, створять новий крок еволюції людського життя.